24 години на добу та 7 днів на тиждень. Народний умілець Семен Тлустий вже 5 років поспіль виготовляє яворівські іграшки. Для своїх забавок він використовує осику, бо здавна вважалося, що вона має здатність відганяти усе зло. Пан Семен каже, нині самобутня народна іграшка переживає другу молодість. Нас не встигають навіть вителефонувати, де ви є, і зразу питають, а де ви є? Де вас, в якій місці? Ну, так є, ну так щось якось поставлено, так є, бо вже не ми шукаємо, нас розшукують із тою забавкою, і ми вже так вже то все розвернули, розкрутили, що вже не маємо права перезупинитися. Усе зроблене паном Семеном розмальовує його дружина Галина. Фарби екологічно чисті та кожен із кольорів має символічне значення. Жінка розповідає, на цьогорічній виставці представили 300 іграшок-забавок, а от у доробку подружжя майстрів їх вдвічі більше. Та на цьому зупинятися не збираються. Коли була перша виставка, тобто в Хмельницькому художньому музеї, це рік тому, не було в нас фотографій, багато фотографій, але судячи з цих фотографій, ми ще й додали на фотографії, як попереднього року ми у Львові відкрили майданчик екологічно чистий в яворівському стилі, де можуть діти гратися, забавлятися, де можна строфуватися, там я проводжу різні майстер-класи на вихідні дні, то вже є новинка. Цього разу на виставці львівські майстри познайомили хмельничан ще одним подружжям, яке відроджує стародавнє мистецтво. Федір та Людмила Струсевичі презентували традиційний дерев'яний посуд. А ще митці взялися за створення посуду із особливого матеріалу – капу. Великі малі нарости на дереві, які твердіші в 10 разів за деревину, і в 19 столітті вироби з капа оцінювалися на вагу золота. Вироби з капа, вони виглядають як мармур. Ці та інші вироби можна побачити у музеї історії міста Хмельницького. Триватиме виставка до 22 квітня. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.